Хостел на території медичного центру нефрології та діалізу організували в будівлі з офісними приміщеннями. Переобладнали кімнати під житлові, облаштували кухню, у санвузлах – душ із гарячою водою. Міні-готель утримують із коштів компанії, а витрати на лікування пацієнтів відшкодовує Національна служба здоров'я України, каже інженер центру Сергій Макаренко, який водночас головує у громадській організації осіб із інвалідністю «Надія на життя». Деякі пацієнти з нашої області після проведення процедури, на жаль, не змогли повернутися в ті міста, де вони мешкають, тому що вони були тимчасово, підкреслюю, окуповані. От, і вони можуть поїхати туди, якщо доїхати назад, можуть вже не вийти. Тому нашою адміністрацією було прийнято рішення організувати їм змогу мешкати на місці проведення процедури. І зараз під час війни ми рахуємо, що це подвійний наш обов'язок – надавати людям можливість жити. Нині у центрі отримують замісну ниркову терапію методом діалізу 116 пацієнтів. Їхня кількість весь час змінюється. Чверть поїхала, але замість них приїхали нові, каже лікарка-нефролог Валерія Марченко. Всім надають повний обсяг медичних послуг. В нашому центрі є пацієнти, звичайно, з міста Запоріжжя, але зараз в умовах воєнного стану багато пацієнтів з місця, де зараз проводяться активні бойові дії, були евакуйовані з Маріуполя, з Полог, з Токмака, з Гуляйполя. Серед 23 переселенців, які оселились у хостелі, троє з Маріуполя. Лікарка-педіатр Лариса Черкесова розповіла Суспільному, як у палаючому місті працювала перша міська лікарня, де разом із діалізниками ховались містяни. А потім під мінометними обстрілами її родина вибиралася з міста у напрямку Бердянська. Дизельний генератор підключали, світла ж не було. І завідувач домовився з пожежними, там була машина вся побита, щоб воді привозив воду, хоча вона не фільтрована була, але вже не до цього було. У відділенні у той час було десь 500 людей – медики, їхні родичі, діти і ми – діалізники. Там так бомбили, що не було можливості вийти. У мене тиждень був без діалізу. Снаряд потрапив у будинок, він повністю згорів. Як чоловік вивозив із міста, не пам'ятаю. У мене 3 дні повністю стерлись з пам'яті. Напевно, через те, що не було діалізу. Протягом тижня, звичайно, вони відчували деякий дискомфорт, були симптоми інтоксикації, але зараз все вже добре. Деякі пацієнти проводили діаліз транзитом в деяких регіонах Запорізької області, наприклад, в Бердянську. А якщо вони там 3 тижні в підвалах перебували? 3 тижні – це великий срок для пацієнтів, що потребують замісної ниркової терапії. Місяць проживає у хостелі і отримує замісну ниркову терапію житель тимчасово окупованого села Білогір'я Пологівського району Віктор Левченко. Села почти нема, розбомбили, люди в погрібах сидять, взагалі нема. І хати майже немає. Забрав вівторок, і вівторок вечором 5 часів розбили. Ви вчасно виїхали? Так, да, за 1,5 часа забрав вівторок, поїхав. Їх забрав машини, привіз до зяття в Оріхов. Аби поліпшити житлові умови людей, у хостелі збираються провести інтернет, каже Сергій Макаренко. Щоб люди могли займатися чимось та слідкувати за новинами, які є в нашій країні та за кордоном, таким ми займаємось. Особливо хочу подякувати також нашим волонтерам. Люди, які забезпечують цих пацієнтів продуктами харчування, які вони приходять до нас, питають, що їм потрібно, і людям завезли харчі. Є у центрі і автономний генератор на випадок відключення електропостачання, показує Сергій Макаренко. І каже, що витратного матеріалу, про який подбали завчасно, вистачить щонайменше на 2 місяці. Новини на Суспільному, Запоріжжя.